Дорогі, шановні, рідні чернігівці, ми разом з вами святкуємо найвеличніше свято православ'я – Воскресіння Христа. А Україна переживає сьогодні чи не найтяжчі часи за всю свою історію, коли тисячі і тисячі українців, сотні чернігівців віддали і продовжують віддавати свідомо найдорожче своє життя за право нас з вами об'єднатися і визначить подальший шлях розвитку України. Об'єднатися і збудувати таке суспільство, яке слугуватиме і громадам, і країні в цілому, і містам, і кожній сім'ї, і кожному українцю. Я переконаний, що і місто Чернігів, яке, не вагаючись, всі чернігівці стали як один на захист не тільки міста Чернігова, а й усієї України. Ми заплатили і продовжуємо платити, віддаючи життя найкращих чернігівців, віддаючи життя найкращих українців за наше майбутнє. Я переконаний, що фактично ця війна, такі страшні жертви, така обсяг такий великий втрат, кров людська – це і є символ відродження, символ воскресіння і України, і міста Чернігова. Я переконаний, що ми з вами спільно збудуємо найкраще місто, місто Чернігів. Воно матиме шикарні перспективи на майбутнє. Нам треба виграти цю страшну війну. Я переконаний, що Бог на нашому боці. Я переконаний, що світло переможе темряву, добро переможе зло. І Україна переможе загарбника, агресора, фашистську цю Росію, яка невідомо, що робить на території України, кого вона захищає. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Ми пройдемо ці випробування. Вічна пам'ять тих, хто не може з нами вже зараз святкувати Воскресіння Христа. Вічна пам'ять нашим героям. Честь тим, хто боронить сьогодні Україну. Слава Україні! Христос Воскрес!